До 10 листопада в нас районні виборчі комісії мають сформувати сільські та селищні виборчі комісії. Та безпосередньо з 19 листопада в нас почнеться вже відбір депутатів, висунення кандидатів на депутати та на голову об'єднаних територіальних громад. Вибори в цих трьох об'єднаних територіальних громадах на голову та депутатів громади заплановані на 23 грудня 2018 року.